У Маневичах на пішоході збили дитину. Подія трапилася увечері напередодні. Хлопчик перебігав дорогу нерегульованим пішохідним переходом, як його збив кермувальник автомобіля «Форд». У результаті неповнолітній отримав травми. Його госпіталізували у відділення хірургії. Цього ж дня у Володимирі під колеса автомобіля «Фольксваген Пасат» потрапив місцевий житель. Щоправда, цей чоловік перетинав проїжджу частину у невстановленому місці і від госпіталізації відмовився.